Ужну став одним із вишів Європи, де приступили до реалізації проєкту «Skills to Scale». Проєкт направлений на підтримку всіх університетів-партнерів у розвитку інновацій та бізнесу. Як підтримка йде? Це підтримка йде через наставництво, тренінги та навчання. Великою метою нашого проєкту є напрацювання постійно діючих механізмів співпраці університету та стейкхолдерів регіону і іноземних партнерів, так, щоб ми могли ефективно та своєчасно здійснювати моніторинг потреб ринку праці, реагувати на нього шляхом внесення в навчальні програми відповідних компонентів. Проєкт спрямований на розробку та впровадження інноваційних освітніх програм, що допоможуть студентам реалізовувати власні стартапи. Напрацювання створюватимуть у технологічному просторі Beyond 5G. Реалізовуватимуть його у кілька етапів. Розробка інфраструктури та навчальних програм для студентів у сфері технології Beyond 5G, побудова партнерських відносин із стейкхолдерами, розширення вже цих можливостей, які ми маємо, та створення сталої моделі фінансування. Що зроблено наразі у ЖНУ нашою командою та нашими партнерами? Нами вже було розроблено базу даних потенційних стейкхолдерів та партнерів для обміну знаннями та досвідом. Хочу зазначити, що ця база даних є відкритою, і ми щиро вітаємо всіх, хто захоче приєднатися. Мета проєкту – підготовка кваліфікованих конкурентоспроможних кадрів, що зможуть працювати в умовах сучасних технологій, розвивати економіку, бізнес, науку. Skills to Scale реалізують у партнерстві закладів освіти та працедавців. Тому ми займаємося постійно пошуком тих партнерів в нашій Закарпатській області, які потребують фахівців високого рівня, володіння знаннями, вміннями в технологіях 5G і вище, для того, щоб ціленаправленно готувати фахівців, саме тих, які потрібні зараз в підприємництві, в різних секторах нашої економіки. Це, по великому рахунку, мета даного проєкту. Для реалізації проєкту заплановано чимало заходів. Планують створити школу стартапів, введення нових освітніх програм та розробку нових проєктів. Триватиме він 15 місяців до липня наступного року.